Так, і я рада представити до нашої студії. Сьогодні завітала Ясміна Вікторія Слободенюк, співзасновниця громадської організації «Усмішка дитини», а також мама дитини із аутизмом. І також Даніель Пустовойтов. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю наші наукові студії. Отже, тема на сьогодні доволі серйозна, тому що і проблема така досить важлива. І вже проходили ми і день із синдром Дауну, також як дітей згадували. Отже, синдром аутизму. Наскільки поширюється ця інформація в Миколаїві, наскільки люди обізнані з цією проблемою? По-перше, ми хочемо вас на знак такої пошани, для того, щоб ви нас запросили до себе, вам залишити таке сердечко, щоб ви пам'ятали про нас, що ми є, що ми дихаємо і живемо разом з вами. Так, символ сьогоднішнього дня, також треба вдягти щось синеньке. Колір синій наш, так. Я хочу сказати про те, ну, перш за все, що, на жаль, від цього не застрахований... По-перше, ну, від цього геть ніхто не застрахований. Від цього не можна убезпечитися ніяк. Це не можна ніяк передбачити. От, якщо ми навіть говорили там про інші синдромні якісь захворювання, то можна виявити на якихось стадіях вагітності, можна убезпечитись, ведучи здоровий спосіб життя. Від аутизму убезпечуватись неможливо на даний момент, тому що це може статися в будь-якій родині, у будь-кого. Можна народити дитину в 40 років, можна народити дитину в 18 років, можна вести здоровий спосіб життя, можна вести дуже асоціальний спосіб життя, убезпечитись неможливо. На даний момент, на жаль, наука ще не досягла того рівня, щоб виявити взагалі аутизм. Він не виявляється ніяк, тільки методом спостереження. Тобто немає таких генетичних маркерів, немає таких... якихось приладів, приборів, щоб його виявити. Навіть якщо ви взагалі не будете народжувати дитину, ви від цього не убезпечитесь ніяк, тому що є якісь рідні, близькі люди, з якими це може статися, і вам теж буде боляче, якщо з вами це станеться. Чому важливо поширювати цю інформацію? Тому що ми йдемо... цивілізоване суспільство, ми йдемо приходимо до інклюзії. І такі дітки, вони з'являються у школі, в дитячих садочках, вони з'являються просто серед вулиці. Ось перше покоління тих діток, які були у нас в Миколаєві, Даніельчик мій, його друзі, вони виросли, їм скоро по 18 років виповниться. Тобто вони вже, виходять так, будемо святкувати день народження, дякую, звичайно. Малювати, танцювати. Добре, Данилочко, дякую. Пити чай, співати. Вони виходять у світ, вони виходять у магазини, вони виходять у кінотеатри. І знов-таки, на відміну від інших генетичних захворювань, зовні це ніяк не проявляється. Тобто, якщо ви побачите дитинку з якимось іншим синдромом, це або дитинкою визнати, так, з якимись вадами там, розумовими, сильними, да, або вадами фізичними, ви побачите, що в дитинки якась є особливість, і ви зразу зрозумієте, що щось не так, і допоможете. Тут не можна відразу зрозуміти, що з дитиною не так. Тобто, звичайний... підліток або звичайна маленька симпатична дитина. Загалом от кажуть, що ці діти мають одухотворений взгляд, і це синдром красивої людини. Вони зовні дуже красиво, гармонічно складені. І коли ви бачите, що на ваших очах ця дитина перетворюється, ну вибачте, очами тих, хто це бачить, в монстра, він починає плакати, кидатись, починається істерика. Не треба ні боятись. Це не агресія, це страх. Так, вибачте, наскільки мені відомо, то ось така от же, ну, коли такі синдроми, то це трохи запущений варіант. Це коли от над людиною працюєш, то ні. На якщо жаль, працювати ні. Навіть... Можна працювати над дитиною 15-16 років і може статися, як у звичайної людини, у нас теж бувають істерики, так? Але це нонсенс. Ну, звичайно, чим більш дитина соціалізована, тим це рідше. Ну, відбувається, але від цього убезпечитись теж неможливо. Може бути, що і після 15 років реабілітації може бути якийсь нервовий. Ну от зараз Даніель, він вже підліток, вже 18 років. Які проблеми у вас зараз, от як у мами підлітка, от йому вже і ну деякі вже визначаються, ким працювати далі. Так, от що у вас зараз, які проблеми як мами виникають? Головна наша проблема, і не наша особисто, а проблема всіх дітей з синдромом аутизму, які стають на порозі 18-річчя, це правовий прецедент нашої держави. Тобто діти є,
А норма закону відстає років на 40. У нас немає нормативної бази під інвалідність. Вони не підлягають інвалідизації, ну так, як діти з іншими синдромами. Тому що добре. Тому що інвалідність у нас в країні надається або якщо дитина має тяжкі розумові вади, або якщо дитина має тяжкі фізичні вади. Наші діти, ну діти з синдромом аутизму, вони можуть не мати розумових, можуть мати навіть сверхінтелект. Тобто ці тести, що нам СЕК на комісії, вони проходять дуже швидко. Можуть зовсім не мати, як правило, не мають зовсім фізичних вад. Вони гармонічно складені, у них добрий обмін речовин, у них добре працюють внутрішні органи, у них 100% навіть більше зір, 100% слух. Але вони мають дуже велику соціальну ваду, яку повністю компенсувати на даний момент реабілітації неможливо у світі. Не те, що ми не говоримо навіть про те, що Миколаїв – маленьке місто, ми не говоримо про те, що Україна поки що не має таких світових, ми тільки йдемо до світових стандартів. Навіть у дуже розвинутих країнах повністю це реабілітувати проблема, дітей соціально, у них самий надслабкий, вони народжуються без шкіри умовного, їх все розумієте, життя дитини аутизма – це квест. От, як звичайна дитина поводиться себе у квест-комнаті, да, або в кінотеатрі, от для них надшумно, надяскраво, у них сприйняття дуже чутливе. І навіть якщо вони можуть своїм добрим інтелектом виконувати певну роботу, вони не можуть, їх треба до цієї роботи супроводжувати. Їх треба супроводжувати на цій роботі. Тобто вони потребують дійсно постійного соціального супроводу. І це поки що проблема у нас в Україні. Це дуже велика проблема. От навіть моя дитина, він навчається в звичайній школі, на індивідуальному навчанні. Тільки в цьому році, в 10 класі, він почав залишатись сам у школі. Я була 10 років т'ютором у нього. 10 років я відвідувала з ним всі уроки. Повністю. Тобто, значить, моє життя, життя мами, життя інших мам, воно повністю десоціалізоване, тому що я повинна його привести в школу, провести з ним усі уроки, забрати його додому і далі вести на реабілітацію. Слухайте, це дуже складно, як на мене. Це спосіб життя, розумієте? Це не просто реабілітація, як після якоїсь операції, там рік, два, три. Це на все життя, це назавжди. Але я знаю, що вже ж розвивається рух такий, так? От, і громадська організація ваша «Усмішка дитини» працює над тим, щоб ось допомогти таким батькам, таким діткам більше соціалізуватися. От розкажіть трошки про це. Які програми у вас є? Ось, наприклад, які Даніель також відвідує, так, що йому подобається? Ні, Данільчик, це трошки інша передача. «Усмішка дитини», вона цікава і вона ексклюзивна тим, що це організація не дітей з особливостями, а організація родин. Тому що, коли ми говоримо про дитину з синдромом аутизму, ми говоримо, на жаль, на вторинну аутизацію матері. Тобто мама теж уже підлягає під особливості, звичайно, проводячи увесь свій час з такою дитиною. І про третинну аутизацію родини. Вся родина, вона не може жити повноцінним життям, коли мама постійно зайнята цією дитиною, коли дитина постійно знаходиться у зоні ризику. Тобто ми не знаємо, як ця дитина буде поводити себе через хвилину, через півсекунди, нічого передбачити неможливо. От. І якраз «Усмішка дитини», вона ексклюзивна тим, що ми обіймаємо увагою усю родину. І маму, і дитину, і нормотипічних діток, які знаходяться у цій родині. Тобто організація ще є інклюзивною. Коли ми проводимо заходи, а заходи у нас проводяться щодня. Наші діти щопонеділка відвідують тролер-центр. Наші діти ходять. Ми дуже дякуємо всім нашим партнерам, що місто йде нам на зустріч. Кінотеатри, театри, вірьовочний парк, ролер-центр, усі такі центри розвитку дітей, вони з нами співпрацюють. І ми дуже їм вдячні. Навіть ми поки за ефіром були, то Даніель так захоплено про все розказував, як він це відвідує. Це дійсно діткам подобається. Це круто, що ось підтримують так Миколаєві. І говорячи про профорієнтацію, до нас дуже прихильно відносяться підприємства міста. Нас запрошують на екскурсії.
Тобто наші діти знайомляться з роботою. Ми були на Нікотері, ми були на Нібулоні, ми були навіть на тракторному заводі. Тобто наші діти, о, на, вибач, на паровозоремонтному заводі. Тобто наші діти, вони обізнані, вони не замкнені вдома, в своїх стінах. Оце надважливо. Це дуже круто. Хотілося б коротенько запитати Даніеля, що от йому найбільше подобається. От він стільки заходів відвідує, що йому найбільше подобається? Що тобі найбільше подобається в усмішки дитини? Куди ходити тобі подобається? Колісниченко. Ні, це діти. А куди ти хочеш ходити? Що тобі подобається? Ну що, вірьовочний парк, так. Ролики, що тобі подобається? Аквапарк. Аквапарк наші діти басейн. Їздили. Так, і до басейну. Дефедаї. Ось, це дітки наші відвідують, усе це, так. Разом із батьками наголошую, що вся родина огорнута увагою. Це дуже круто. Я дякую вам, що завітали, розказали, тому що це дійсно важлива така тема для України і для світу. Це підтримувати і показувати, як треба працювати з такими дітками і родинами загалом. Я нагадую, Ясміна Вікторія Слободенюк була співзасновниця громадської організації «Усмішка дитини», була сьогодні на гостях, її син Даніель Пустовойтов. Дякую, що завітали, розказали. Я думаю, ця інформація буде важлива дуже для миколаївців сьогодні. Тримаємо такі родини, ось надягаємо сьогодні щось синеньке, я от надягну це сердечко, і я думаю, сьогодні долучусь до вашої акції також.